Будівля зали камерної та органної музики у Рівному була зведена в кінці 19 століття. Тоді це був римокатолицький костьол. В 60-х роках тут розміщувався кінотеатр «Глобус», а з 1987 року і донині це місце, куди люди приходять, аби насолодитись чудовою музикою. Проте не все так добре. Ще у далекому 1998 році при наочному огляді споруди були виявлені вертикальні тріщини, що розвиваються з рівня карнизу до рівня відмостки. Тріщини прорізають замки склепіння стелі, а також підвіконну товщину стін. Нинішній директор Рівненської філармонії Олександр Тарасенко розповідає про причини руйнування пам'ятки архітектури. При введенні в експлуатацію залу органної музики під самим залом було зроблено фойє і гардероб. Тому було багато вивезено землі. Таким чином пустилося достатньо низько фундамент. І період розливу ріки весною і восени часто підтоплюється фундамент. Тобто зрозуміло, що католики, як будували колись свій храм, вони не робили такої гідроізоляції. Там було все поступово замерзало приміщення, потім розмерзало. До цього влада виділяла кошти лише для перекриття даху та косметичних ремонтів. Втім, Олександр Тарасенко запевняє, якщо фундамент не укріпити, рано чи пізно через просідання ґрунту споруда просто розколеться навпіл. Про це він доповідав і керівникам області. Я зустрівся з головою адміністрації Василем Михайловичем Бертишем, головою ради Юрієм Святославовичем Кічатим. Ми обговорили це питання, і я зустрів розуміння керівників області, і ми маємо надію, сподівання, що наступного фінансового року принаймні буде приступлено до вирішення цього питання. Мова йде про обстеження фундаменту і його підкріплення. В свою чергу заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Олексій Губанов обіцяє, що на наступний рік кошти на реконструкцію органного залу виділять. Є проєктно-кошторисна документація на різні етапи таких робіт, є внутрішнє попереджувальні роботи, є, ну, скажімо, більш такі проблемні, які пов'язані з ґрунтовими водами. Ми зараз просто визначаємося, з чого там варто почати, щоб це, ну, скажімо, не було дурною роботою, щоб не зробити ремонт всередині, а потім все це обвалиться, тому що десь там підтікає фундамент. Будівельники зараз визначаються і з наступного року почнемо цю реконструкцію. До слова, наступного року зала камерної та органної музики Рівненської філармонії святкує 25-ту річницю з дня відкриття. Отож, чи зробить подарунок обласна влада усім шанувальникам музичної культури в якості відремонтованої споруди, покаже час. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин.